От мені цікаво, чи є тут люди, які вчилися в навчальних вищих закладах в Україні, які мали художню освіту. От я, наприклад, вчилася в Львівській академії мистецтв, потім я стала тату-майстром, звісно. Но я вважаю, що я там зря потеряла времени в цій академії мистецтв, тому що у мене тоді було в голові не навчання, а віжгульки на свої 20 років, вітер в голові туди-сюди гулять. Я взагалі восхищаюся людьми, студентами, які в студентські годи не гуляють, а учаться. Типу, я не жалію, що я гуляла, мені є що згадати, але також я й пропустила дуже важливі моменти. Тобто зараз мені приходиться в своїй професії тату-майстра доганяти якісь навики, рисунка. Тому мені цікаво, є тут люди, які вчилися в вищих або не в вищих навчальних закладах, саме художніх, і чи вони взяли з цього для себе щось корисне. Або навпаки, так само проєбали цей момент.